Новий рік та Різдво з українськими традиціями та обрядами. В Академічному театрі опери та балету Дніпра показали новорічну виставу. Запальні танці та автентичні пісні під живий супровід оркестру та з яскравим українським вбранням. Вистава «Від А до Я» про українське. Актори за півтори години показали всю обрядовість святкування Різдва Христового та Нового року. Від Дня Святого Андрія до Водохреща. Народні танці підкреслювали колядками та щедрівками. Яка вона? Новорічна містерія від ансамблю «Славутич» та які враження отримали глядачі, наша Ольга Величко розказує. На сцені останні приготування. Налаштовують світло, прогон хореографії, вокалісти розпівуються. Хочеться, щоб було справді диво, щоб люди трошки відволіклися від страшної дійсності, скажімо, щоб люди були все-таки, отримали якесь задоволення. До початку лічені хвилини. Чи борються із залаштунками, готуються артисти балету. Думаю, ніяка війна нам не помішає зробити і глядачів, і дітей щасливими. На виставу вже з нетерпінням чекають і глядачі. Серед охочих поринути у різдвяну казку і малеча, і дорослі. Деякі навіть надягли українські аксесуари. Це бабушкина хустка. Прабабусіна хустка. У дітей забирати свято не можна, тому от такими виставами, якимись локальними заходами. І дуже приємно, що це українська саме традиція, тому що нам треба підтримувати своє, нам треба дітям доносити своє. Виставу «Миколай, де Різдво веде» готували 2 місяці. Хоч цей сюжет ансамбль «Славутич» показує вже 5-й рік поспіль, цього разу після десятків репетицій та прогонів у сценарій внесли декілька родзинок. Це новорічна феєрія, яка починається від Святого Андрія, наших свят народних, і до Різдва Христова, і до Василя, до Хрещення. Мені хочеться сказати про митрополита Донецького, Маріупольського Сергія, який прийшов до нас на концерт. І я дуже вдячна, що вони люблять народне творчество, і вони сьогодні у нас. На жаль, більше людей не знають. Вони знають, що да, то свято є, то воно. А яке воно, як воно святкувалося, які були традиції. Ми так змогли цей спектакль, щоб це було і цікаво, да, і щоб не було скучно. А ще цього року новорічно-різдвяну містерію показують вперше на великій сцені та вперше з великими декораціями. Новорічного настрою та магічної атмосфери додають автентичні колядки та щедрівки. За півтори години на сцену вийшла понад 100 акторів. До різдвяної казки долучились і 2 дитячі колективи. І ось вона, родзинка вистави – явлення Янгола разом зі святим Миколаєм-чудотворцем, а з ними і голуби, як символ свободи та миру. Вистава пройшла на одному диханні, діляться глядачі. Така масовість людей, така масовість дітей. В кінці мене вже сльози виступили, тому що ми тут сидимо, дивимося, маємо можливість, да, наш папа захищає, всі воїни нас захищають. А взагалі, от наша культура, оці костюми, от, боже, оці дітки, які там просто. Я не знаю, я так от з відкритим ротом дивилася, а в мене мурашки по спині йдуть. Враження чудові, дуже концерт сподобався, вразили моє серце, дуже круто співають, мені дуже сподобалося. Слава Україні! Колектив ансамблю «Славутич» сподівається, вистава подарувала всім віру в дива та добро. Актори впевнені, наступну різдвяну виставу показуватимуть вже під мирним українським небом. Ольга Величко, Олег Родіонов та Ярослав Засоба. Open News. Телеканал відкритий.